Доброго дня! В ефірі Суспільного каналу «Поділля Центр» випуск обласних новин. Для вас працює ведуча Світлана Поробок. Багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» після аварії літака Су-27 продовжаться. Про це нам телефоном повідомив офіцер регіонального медіа-центру Міністерства оборони України Андрій Агеєв. За його словами, у навчаннях братимуть участь усі військові службовці на всіх типах літаків. Нагадаю, винищувач Су-27 розбився вчора близько 17-ї години поблизу населеного пункту Уланів Вінницької області. Злетів він із аеродрому Старокостянтиної, повідомив Андрій Агеєв. Екіпаж літака складався з двох пілотів – українця Івана Петренка та пілота повітряних сил Нацгвардії штату Каліфорнія Сполучених Штатів Америки. Обоє загинули. Винищувач Су-27 належав 831-й бригаді тактичної авіації з Миргорода Полтавської області. Військова прокуратура Центрального регіону розпочала розслідування падіння військового літака. За повідомленням прес-центру повітряних сил Збройних сил України, говорячи про ситуацію, яка сталася вчора з загибелью пілотів літака Су-27, літак вчора злетів з аеродрома Старокостянтинові в рамках багатонаціональних навчань за участь українських членів НАТО «Чисте небо-2018». На даний час відомо, що екіпаж, а це два льотчика, складався з українця, це полковник Іван Миколаївич Петренко, заступник начальника авіації, командира повітряного командування «Схід». Другий льотчик – це військовослужбовець ВВС повітряних сил Національної гвардії штату Каліфорнія, Сполучені Штати Америки. Обидва пілоти загинули, також підтверджена інформація. Літак почало крутити, скоріш за все, пілоти до останнього намагались відхилити літак від можливого падіння в межах населеного пункту, а зокрема на будинки мешканців. І впав літак за межами на полі. Спільним керівництвом навчань прийнято рішення про продовження багатонаціональних навчань «Чисте небо-2018» за участю усіх, підкреслюю, усіх, на усіх типах літаків, в тому числі Су-27. Нагадаю, багатонаціональні навчання «Чисте небо-2018» розпочалися 8 жовтня на аеродромі в Старокостянтинові та на Вінниччині. Триватимуть вони до 19 жовтня. У навчаннях задля обміну досвіду з українцями беруть участь авіатори з Бельгії, Великої Британії, Данії, Естонії, Нідерландів, Польщі, Румунії та Сполучених Штатів Америки. Військові планують здійснити 350 вильотів. Будівництво нового дитячого садка розпочалося в мікрорайоні Лезневе обласного центру. Про це повідомив директор підприємства-забудовника В'ячеслав Болдирев. За його словами, це перший садок в цьому мікрорайоні. Будівля матиме 2 поверхи, розрахований дошкільний навчальний заклад на 120 місць. Будівництво планують завершити в грудні 2019 року. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Це провулок Шостаковича у мікрорайоні Лезнево, що у Хмельницькому. Тут розпочалось будівництво першого дитячого садочку. Зараз будівельники працюють над фундаментом котельні. Збудовано перший поверх майбутнього садочка. Збудований нульовий цикл і почалась кирпічна кладка першого поверху. Зараз працюємо фундаменти котельні. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на слідуючий рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча. На цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових, каналізація, водопровод, газопостачання. За проектом будівля дошкільного навчального закладу має 2 поверхи. Поряд передбачено ще й стадіон, каже головний інженер підприємства-забудовника Іван Кучер. На цій території заплановано 3 дитячих майданчики для дітей дошкільного віку. І великий стадіон, який буде використовуватись не тільки садочком і школою, а й використовуватись всім мікрорайоном. Тобто тут буде великий, повноцінний, можна так сказати, стадіон. Жителька мікрорайону Лезневе Марина Береза каже, молодшого сина водить у 33-й садок, що у мікрорайоні поруч. Донечка моя ходить зараз в школу, вона навчається в нашій 13-й школі. Зараз вона відвідує 2-й клас, але в мене ще є менший син, і він зараз ходить в садочок, 33-й садочок на виставці. Не зовсім нам, звичайно, зручно, це переповнені маршрутки зранку, і дуже-дуже важко нам добиратися. Ми дуже задоволені, ми ще так розчитуємо на тону, якщо вірити обіцянкам нашої влади, що його будівництво завершиться, і ще
ще моя дитина буде його відвідувати, то ми дуже цим задоволені. Тому що ми тут живемо прям зовсім близько, і нам це буквально декілька хвилин, і ми вже в садочку. Це скорочує нам і час на дорогу, ну, та й взагалі набагато це комфортніше, ніж їздити в місто. Дуже доречний, бо в нас тут немає садочка в мікрорайоні Лезнево. І дуже важко добиратися зранку, вести дітей в садочок. Я дуже задоволена, що буде поруч садочок поблизу. Мабуть, все життя очікували, бо садочка тут не було. Я сама в Лезнево проживаю тільки 6 років, ну, садочка тут не було. Будівництво дошкільного навчального закладу у Лезневі планують завершити у грудні наступного року. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр. Конкурс виставка IT-GO розпочалась сьогодні в Хмельницькій обласній бібліотеці для юнацтва. Першими його учасниками стали учні молодшого шкільного віку. Дводенний захід, присвячений Європейському тижню коду в Україні, має на меті навчити молодь та підлітків нових видів програмування. Про це розповів голова правління громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Владислав Гребенюк. Більше про перший день конкурсу виставки розповість Анастасія Олексюк. Автоматичні конструктори Лего, танцюючі дрони, квадрокоптери та власний анімаційний мультик. У такій інтерактивній формі школярі молодших класів вивчали роботу із сучасною технікою. Я дуже люблю складати з Лего і майструвати. І мені це дуже подобається. Викладачка Тетяна Гащук 2 роки займається виготовленням автоматизованих конструкторів Лего. Дівчина запевняє, навчити дітей програмуванню можна тоді, коли вони задіяні в звичному для них процесі ігор. Це цікаво дітям. В першу чергу, тому що вони програмують роботи, вони їх збирають з лего, з тих матеріалів, до яких вони звикли з самого маличку. І це їх переносить у світ робототехніки, спонукає розвиватися, вивчати щось нове, прагнути до чогось більшого, до сучасності, розвивати наш світ. Співініціатор конкурсу виставки Владислав Гребенюк розповідає, організовує захід з подібною тематикою вперше. Та додає, у майбутньому таких подій стане більше. Ми сьогодні зібрали спеціалістів по кодуванню, робототехніки, 3D-моделювання. Тут будуть присутні майстер-класи з різними дронами, анімуванням. У нас буде екскурсія в IT-компанію. І це все буде впроваджено в рамках от цього двохденного нашої інтерактивної виставки Meet & Code. Завтра відвідувачі віком від 12 років зможуть навчитися новим мовам програмування, створити власні програми та відвідати офіс однієї з IT-компаній. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Обласні спортивні ігри серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації після майже 10-річної перерви сьогодні стартували. Це комплексні змагання, в програмі яких баскетбол, волейбол, футзал, настільний теніс та шахи. Першим видом став футзал. Одинадцять юнацьких команд сьогодні розпочали обласні спортивні ігри студентів коледжів та технікумів. Команди поділені на дві зони, грають у Хмельницькому та Кам'янці-Подільському. Зараз на майданчику студенти Хмельницького базового медичного коледжу та коледжу економіки і підприємництва. Правила змагань з футзалу нічим відлічаються. Що для професійних гравців, що для гравців студентської молоді чи школярів. Тобто асоціацією міні-футболу вони поставлені і ми виконуємо в повному обсязі. Переможці і другі місця в підгрупі їдуть на фінал першості області в місто Кам'янець-Подільський. Переможці фінальної частини змагань з футзалу поїдуть на спортивні ігри України в кінці листопада цього року. Студент політехнічного коледжу Данило Плігунов каже, до змагань готувалися, бо хочуть виграти. Представляти свій коледж, тобто якісь нагороди, там дають премію коледж, якщо займаємо призові місця, тобто це є якесь мотивування змагатись. Спеціаліст обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Анатолій Бурша каже, змагання – найкращий спосіб стимулювати молодих людей займатися спортом. Змагання, вони підносять дитині бажання більше займатися спортом, знайти свій вид спорту, який вони раніше, наприклад, ним не займалися. Тому проводяться ці змагання. Спортивні ігри серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації не проводилися близько 10 років. Цього року їх вирішили відновити, щоб стимулювати юнаків і дівчат, які навчаються у технікумах і коледжах, займатися спортом. У
не було передбачено такі види спорту серед коледжів у системі освіти, і не тільки в системі освіти, у календарному плані Міністерства освіти і науки України. Будемо дивитися, як пройдуть ці спортивні ігри у цього року, і, можливо, ми будемо ініціювати, підключимо раду директорів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, щоб вони сприяли більшому залученню студентської молоді у такі змагання. У Хмельницькій зоні визначилися фіналісти змагань з футзалу. Це команди політехнічного коледжу та медичного базового. Команда Кам'янець-Подільської зони гратиме ще два дні. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Більше новин в вечірніх підсумкових випусках. Наступний вийде в ефір о 19:00. Тоді і зустрінемося.